Представники міської ради на збори не прийшли. З представників облдержадміністрації, з членами садівничого товариства «Тернопільське» зустрівся начальник відділу містобудування Віктор Якимук. Ця територія конкретно кооперативу чи садового товариства «Тернопільське» не охоплена чинним генеральним планом міста. Тому говорити про включення цих територій до міських є явно передчасним. Шлях може бути тільки наступний. Внесення змін до генерального плану міста Тернополя з охопленням території цієї, тоді її можна включити в місто. То земля міста, місто нам давало цю землю. Ми маємо державні акти, місто нам видавало державні акти. Ми маємо побудовані будинки, маємо право власності на ті будинки. Архітектура міста нам затвердила, ті право власності давала, нам не давав район. І тепер хто нас? Нас має мати тільки місто взяти, тому що їхня земля. Голова зборів, член садівничого товариства «Тернопільське» Тарас Гніденко розповів, чому дачники вирішили написати звернення до Тернопільської міськради. Для того, щоб отримати певні пільги, для того, щоб отримати доїзд до нашого міста, до нашого товариства швидкої пожарної машини. Члени садівничого товариства також проголосували за подачу електроенергії не на загальний лічильник товариства, а на індивідуальні, кожному споживачеві окремо. Вирішили узаконити назви вулиць, яких на території товариства зараз 37, та внесли зміни до статуту товариства. Провести збори садівничого товариства та прийняти на ньому спільне звернення своїми вимогами та пропозиціями, яке розглянуть на засіданні виконкому, 16 січня запропонував заступник міського голови Тернополя Володимир Дідич. Тоді члени товариства приходили до міськради. За словами прес-секретарки Тернопільської міськради Мар'яни Зварич, люди не можуть отримати прописку, бо територія товариства, де вони проживають, знаходиться за межами обласного центру. Всього на території площею 150 гектарів у будинках постійно проживають 96 сімей. Анна Кордяк показала свій будинок. Жінка розповіла, що живе тут понад 10 років, але прописки немає. Отримала я землю під садівництво в 91-му році від Тернопільського, від Коткевецького радгоспу. Але ця земля була видана мені міською радою. От. Проживаю я вже постійно з 98-го року в будинку, без приписки, без нічого. Будинок в мене приватизований, документи в мене всі оформлені, платимо всі податки. 16 січня заступник міського голови Тернополя Володимир Дідир запропонував, як можна вирішити питання із місцем реєстрації. Але члени садівничого товариства з пропозицією не погодилися. Якщо ви ставите питання просто, що я, Дідич Володимир, хотів би бути десь зареєстрований, то управління соціальної політики людей без місця проживання закон дозволяє реєструвати за адресою управління соціальної політики. Тоді, як ви кажете, прописка у вас буде, але вона не буде в Тернопільському вашому дачному товаристві. Такий варіант вас влаштовує. Також 16 січня начальник міського управління архітектури, містобудування та кадастру Василь Бесага повідомив, що приєднати дачі до території Тернополя можна лише після проведення моніторингу. Коли ці моніторинги йдуть, ми їх виставляємо на сайт міської ради і їх розділяють депутати і депутатські комісії. Вони потім говорять, що згідно тих моніторингів, навіть по-вашому, нема доцільності приєднувати, або ми приєднуємо цих людей. Це наші люди, це наша територія і нам це вигідно. І тоді вони включають в межу міста, розумієте? Ви за межами міста. За словами адвоката Івана Поробія, людям потрібно звернутися до Верховної Ради України. Проблема не в прописці, так званій, тобто в визнанні факту реєстрації місця проживання. У них проблема іншого характеру. Проблема, що вони хочуть користуватися тими можливостями, які користуються жителі міста Тернополя. А відтак у них стоїть питання введення в межі міста Тернополя цих дачних будиночків, вже житлових будиночків і тої земельної ділянки в межі міста Тернополя. На жаль, як на мене, ця проблема не вирішується тут на місцевому рівні. Це треба вирішувати у Верховній Раді. За словами секретарки зборів дачників Тетяни Підгірної, звернення подадуть на розгляд сесії Тернопільської міськради, яка має відбутися 28 січня. Анжела Шова, Василь Панчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.